Вони не говорять про те, що вони кришують весь бізнес тіньовий, вони не говорять, що вони кришують наркотики, вони не говорять про те, що економіка, яка в нас страшна, і зараз оці приліпали, їх інакше не назовеш, які прилипли до блока Петра Порошенка. Я хочу сказати, я на Майдані з листопада місяця по сьогоднішній день, але ми не підтримуємо курс президента, тому що на сьогоднішній день Майдан, активісти Майдану розчаровані в політиці президента. І досить погано, що знову в черговий раз Майдан киданули і порядку нема. Тому Майдан знову продовжує свою боротьбу. Ми щонеділі проводимо в Києві акції. Я проїжджав рядом, бо я родом із Закарпаття, підтримати своїх активістів і побажати їм міцного здоров'я. Я знаю, що вже їм йдуть смски в телефон, що відрубаємо вам голову. Я знаю, що вже надіслана смска, показували відрізаний член. Це ганьба такому балогові і таким методом, як вони починають забурювати і залякувати оцих активістів. Тут фактично люди стоять за те, щоб кожен із нас задумався, куди ми йдемо, яку ми будуємо країну і що потрібно зробити, щоб ми були у суверенній, незалежній країні, щоб у нас суди були на кінець чесними і справедливими, щоб у нас не було працівників міліції, які, крім того, що кришують бізнес і чимось більше не займають. Тому я підтримую цю акцію, хлопцям бажаю перш за все міцного здоров'я і за їхній такий мужній поступок. Це справжні патріоти України. Слава Україні!